За оцінками Світового банку, загальні збитки України за рік повномасштабної війни складають 411 мільярдів гривень. В енергетичній системі – 40 мільярдів, з них більше 1 мільярда в Миколаївській області. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Є вже оцінка Світового банку, вона, до речі, свіжа, буквально вчора ці дані були передані. Там загальні збитки України, вони оцінюють там 411 мільярдів. І енергетику вони порахували в цій цифрі 11%. Тобто це, ну, мова йде там більше ніж 40 мільярдів. Да? Вони зараз оцінили ті збитки, які завдані енергетичному сектору. Враховуючи те, що обстріли продовжуються, я думаю, що ця цифра безумовно буде більша. В Миколаївській області приблизно 1,2 мільярди збитків по енергетичному постачанню. Жителям населених пунктів, які були в окупації, не виставлятимуть рахунки, повідомив Віталій Кім під час зустрічі з міністром та керівництвом Миколаївобленерго. Відновлення енергетичної системи, що пошкоджена, не буде 100% перекладатися на тариф. На зараз відновлення електропостачання у всі населені пункти, окрім двох, де зруйновані, там немає людей, але ми туди доведемо, якщо люди будуть повертатися. Тобто на 100% зараз поновлено енергопостачання по області. Вже місяць, мабуть, місяць назад ще поновили. Ми обговорили багато питань, які стосуються навіть не Миколаївська, півдня України, що стосується рахунків, які були на окупованих населених пунктах під час окупації, щоб їх не виставляли і не вели, скажімо так, претензійну роботу по об'єктам, які люди не користувалися, а окупанти користувалися. Це перше. Друге, відновлення енергетичної системи, яка пошкоджена, це не буде там 100% перекладатися на тариф, там незначне інфляційне там підвищення тарифу буде окремо для воюючих областей. Для того, аби повністю відновити енергосистему області, необхідно розробити надійні схеми постачання електроенергії, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Погодинних відключень світла, як взимку, вже не буде. Про планові відключення повідомлятимуть завчасно. Безумовно, будуть ремонти, і це мова йде, до речі, про те, от щойно якраз пан Кім про це говорив. Це питання того, що ми зараз воно заживлено, і дійсно там 100%, наприклад, якщо ми говоримо про Миколаївську область. Але коли ми будемо робити більш надійні схеми постачання електроенергії, безумовно, це будуть певні роботи. Роботи будуть планові, ремонтні. Про них буде заздалегідь повідомлено. Тобто люди будуть розуміти, та це конкретний час, і це буде там певний проміжок часу. Тобто зараз говорити про той режим, скажімо, в якому ми жили протягом зими під постійними ударами, коли формувалися ліміти споживання електроенергії, які доводились до кожних областей, ми про це не говоримо. В Миколаївській області реалізується пілотний проєкт із забезпечення незалежності електропостачання, розповів виконувач обов'язків гендиректора Миколаївобленерго Вадим Данилків під час спільного брифінгу із міністром енергетики. Це дасть можливість перейти на європейський клас напруги. Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.